Доброго вечора, кажу усім глядачам телеканалу ЮА Тернопіль. Сьогодні ми працюємо у режимі спецвипусків. Програма «Тема дня» транслюватиметься у прямому ефірі до 19:30 з перервою на випуск новин о 19:00. Опісля ми передамо слово нашим колегам з Києва. Майже 30 мільйонів українців сьогодні можуть обирати президента України. В Україні діє 199 округів, 29 888 виборчих дільниць. У Тернопільській області голосувати мають право понад 813 тисяч осіб. Підготовлено 1183 виборчі дільниці у 5 виборчих округах від 163 по 167. На Тернопільщині усі дільниці відкрилися без порушень. Про це повідомили голови усіх 5 окружних виборчих комісій. Затримка у відкритті могла становити до 30 хвилин, уточнили голови ОВК. Станом на 15 годину 30 хвилин явка виборців на дільницях становила приблизно 43%. А саме у 163-му окрузі проголосували 43% виборців, 164-му – 42%, 165-му та 166-му – 44% виборців з'явилися на дільниці, і найменше виборців проголосували станом на 15 годину 30 хвилин у 167-му виборчому окрузі, а саме 41% виборців. Про явку на 16, 17 та 18 годину ми повідомимо вам пізніше у випуску новин о 19:00. А далі дивимося відеоінформацію про перебіг виборчого процесу в Україні. Президентська кампанія в Україні стартувала 30 грудня 2018 року. 31 грудня Центральна виборча комісія оголосила про початок виборчого процесу, після чого кандидати почали подавати документи для реєстрації. Центрвиборчком зареєстрував 44 кандидати у президенти. Документи до Центральної виборчої комісії подала 91 особа. Балотуватися на президентський пост мають право громадяни, які досягли 35 років і живуть в Україні протягом останніх 10 років. Кожен кандидат у президенти повинен надати паспорт, автобіографію, програму, заяву, а також внести заставу в сумі 2,5 мільйони гривень. У разі програшу дана грошова застава не повертається. До 7 березня кандидати могли звернутися до Центральної виборчої комісії із заявою про відмову балотуватися. Це зробили 5 осіб. Зараз у виборчому списку 39 осіб. До голосування 38 кандидатів, оскільки 27 березня відмовився від участі у виборах Олександр Мороз, але його прізвище буде у бюлетенях. Офіційні результати голосувань оприлюднять до 10 квітня. Другий тур, у разі якщо жоден з кандидатів не набере 50% плюс один голос, відбудеться 21 квітня. А результати другого туру мають оприлюднити до 1 травня 2019 року. Новий президент України вступить на посаду до 3 червня. А саме зараз у нашій студії начальник головного управління Національної поліції у Тернопільській області Олександр Богомол. Кажу вам доброго вечора. Отож, власне, станом на цю годину, які порушення фіксувала поліція і яка відповідальність за них передбачена? В більшості порушення пов'язані з адміністративним судочинством. На цей час у нас близько 30 повідомлень про можливі порушення виборчого законодавства. Більшість з них це є про несвоєчасне відкриття виборчої дільниці, таких було 6. В Тернополі сьогодні відкрилося 5 пізніше, ніж передбачено законом виборчих дільниць, і одна в Підволочиську. Це було пов'язано з різними причинами, але ті дільниці відкрились десь приблизно до півгодини, хвилин 40 пізніше, працюють в штатному режимі, тобто зауважень немає. Всі решта дільниці відкрились вчасно і працюють цілий день без збою. Тут відповідальність до голови виборчої комісії? Це до всіх членів дільничих виборчих комісій, це їхня організація, це людський фактор.
ніяких, скажімо так, впливу на загальне волевиявлення народу воно не вплине, але відповідні порушення є. У нас було декілька інформацій про фотографування в місцях голосування, якраз такі звернення розглядалися згідно закону про звернення громадян. Ми провели профілактичну роботу з тими людьми, які фотографувалися. Вони свої фотографії ніде не виставляли, постирали своїх телефонів, пояснили про небезпеку порушення кримінального провадження за таким фактом. Однак буквально хвилин 30 назад отримали ще одне повідомлення від уповноважених правах людини Шевченка Володимира про те, що в соцмережі є фото чоловіка, який сфотографувався разом з бюлетнем, з відміткою, за якого кандидата він голосував, виставив він привселюдно. За цим фактом зараз вирішується питання про порушення кримінального провадження за статтею 159 Кримінального кодексу України. Будемо розбиратися і розуміти, чим це все закінчиться. Яка відповідальність може загрожувати такому порушнику, хто виставляє фотографії? Стаття передбачає відповідне позбавлення волі і штраф, наскільки я пам'ятаю, але ми зараз будемо розбиратися з прокуратурою про те, які наміри мала людина, для чого вона це виставляла і чи буде він нести кримінальну відповідальність. Але кримінальне провадження буде порушено однозначно. Але все-таки в інтернеті бачимо, що багато хто звітує про те, що вони вже проголосували. Є фотографії з бюлетенями. Якщо позначки немає, чи її непомітно, це порушення, чи, в принципі, не рахується як порушення? Загалом порушення закону – це є порушення таємниці голосування. Будь-яке розповсюдження інформації про те, як людина голосує – це є порушення. Стаття передбачає відповідальність як і простих громадян, це частина перша, як і службових осіб, пов'язаних також осіб роботою ДВК, ОВК, це частина друга цієї статті. Це є порушенням, ми будемо розглядати, практика досить невелика в цьому напрямку судова, але я думаю, за декілька днів ми розберемося. Я би рекомендував би людям цього не робити. І ще є дві години до завершення голосування, власне, якщо ви ще не проголосували, то не фотографуйтесь. У нас були інші порушення, це відсутність в списках виборців, порушення закону України про вибори президента щодо облаштування дільниць і також про можливі незаконні проведення соціологічних опитувань, а також незаконна агітація. Ці всі порушення фіксуються, деякі з них будуть на рівні адміністративних правопорушень, будуть складені протоколи, по інших розглядається згідно закону про звернення громадян. Незаконна агітація – це йдеться про білборди, які ще можуть висіти про ЗМІ, чи, власне, хтось, можливо, розмовами, так, зустрічами ще намагається прихилити на сторону одного чи іншого кандидата? Саме так, в нас є звернення про можливу незаконну агітацію у вигляді бікбордів і різних стендів, тобто наглядну агітацію. Вчора на протязі дня ми отримали близько 150 таких повідомлень, якраз саме в день тиші. Більшість з них стосувалося, скажімо так, гібридної агітації, та, яка не передбачає конкретного кандидата в президенти, але яка по своїх зовнішньому вигляді нагадує якраз попередню рекламу чи агітацію за конкретного кандидата в президенти. Тобто, власне, щодо осіб, які розміщували цю агітацію, також будуть певні санкції щодо адмінправопорушення? Звичайно, звичайно, так. Що стосується правоохоронців, які працюють сьогодні на дільницях, доки вони працюватимуть на виїзді і скільки взагалі задіяно правоохоронців? Всі правоохоронці, які згідно нашої схеми розстановки заступили на чергування вчасно, це в четвер, в п'ятницю по дільничих виборчих комісіях. До того з 20 числа на окружних виборчих комісіях працюють правоохоронці. З сьогоднішнього дня, з самого ранку, з досвіду спецпідрозділи, а також ДСНС, а також Національна гвардія заступили на чергування по тих точках, де їм було визначено. Вибухотехнічні групи, слідчо-оперативні групи, групи реагування патрульної поліції, ці всі підрозділи працюють
зараз в посиленому режимі, вони працюють по ОВК, ДВК, по дорогах, по населених пунктах. Будуть працювати, поки в нас не закінчиться виборчий процес, а я маю на увазі не 8 годину вечора, маю на увазі, поки не буде здана документація на окружній виборчій комісії, поки ця документація не поїде до Центральної виборчої комісії. Звичайно, таких правоохоронців буде ставати менше, але ті процеси, які передбачають якраз участь поліції, вони будуть забезпечені і люди будуть працювати стільки, скільки потрібно. Тобто скільки це людей зараз задіяно? Загалом ми задіяли більше 1800 працівників. Це ті всі працівники, які працюють у нас на території області. Крім того, майже 200 працівників, які були делеговані чи відряджені з центрального апарату поліції з Києва, які працюють на дільничих виборчих комісіях. Власне, напередодні виборів голова Тернопільської обласної державної адміністрації оприлюднив допис на своїй сторінці у Фейсбуці про персні, які начебто завезені на територію нашої області для псування бюлетенів. Чи було звернення до поліції щодо цієї ситуації? Чи є у вас певні дані? У нас було відкритого звернення не було. Це була інформація, яка оприлюднена через засоби масової інформації та також соцмережі. Тобто поліція може порушити провадження? Звичайно, у випадку підтвердження цієї інформації і вчинення таких дій, це кримінальна відповідальність, пошкодження виборчого бюлетня. Ми цю інформацію і навіть зовнішнє зображення можливого того предмету, яким можливо пошкодити бюлетень, розповсюдили серед працівників поліції, провели відповідну роботу з дільничими виборчими комісіями, з її членами про недопущення таких випадків. І, звичайно, будемо слідкувати, якщо до нас будуть такі звернення, або ми самі будемо виявляти такі випадки, ми будемо відповідно реагувати. Поки що будь-яких кримінальних проваджень не порушено, але оперативно поліція готова до такого виклику. Ситуація щодо можливого підкупу виборців на Тернопільщині не спостерігалася сьогодні? Сьогодні в нас не було таких випадків. Вчора по засобах масової інформації ми бачили по інших областях про те, що були десь якісь зібрання. Ми працювали також оперативно, дивилися в місцях, де можуть такі бути люди, де можуть бути такі випадки. Таких фактів не зафіксовано. По тих зверненнях, які були раніше до поліції про розгортання сіток підкупу, вони свого підтвердження в нас не знайшли. Ми опитували людей, допитували людей, шукали інформацію там, по відеоспостереженню з інших джерел. Однак конкретних фактів, щоб хтось когось підкупляв або комусь пропонували продати свій голос за якісь кошти, в нас таких людей немає. Тому ті матеріали, вони поки що якогось продовження не будуть мати. Але ми готові розглянути будь-яке звернення в цьому напрямку і задокументувати можливий факт підкупу виборців. Як ви взагалі можете охарактеризувати день виборів сьогодні станом на цю годину? Я би сказав, що досить спокійно порівняно з тими виборами, які ми мали перед тим, на протязі тих років, поки я маю свій особистий досвід участі в виборах і забезпечення порядку. Велика кількість інформації, потоки інформації про можливі порушення є, це приємно, ми ті всі факти перевіряємо. Однак ці порушення не є системні, не є грубі, і які не будуть впливати, я думаю, на вибір наших людей. І я, скажімо так, задоволений тим, що є на дану годину. Я надіюсь, що далі так буде спокійно. І головне, щоб пережити цю ніч спокою, тому що ті люди, які організовували вибори, вони будуть працювати практично цілу ніч. Це будуть люди вже стомлені, емоціонально напружені і морально втомлені. Тобто я звертаюся до всіх, щоб мали спокій, витримку, а ми постараємося забезпечити громадський порядок. Тобто найважливіший процес попереду – підрахунок голосів, де поліції також треба бути особливо уважними. Ну, я вам бажаю вдалого завершення виборчого дня. Дякую, що до нашої студії завітали. Ми будемо далі інформувати про перебіг виборів на Тернопільщині та в Україні. Зустрінемося за кілька хвилин. Дочекайтесь. Всі 223 виборці спецдільниці з Бараської виправної колонії вже зробили свій вибір. Ця спецдільниця знаходиться у селі Доброводи з Бараського району та відноситься до територіального виборчого округу номер 164. Як голосували засуджені, бачили мої колеги.
О 8-й годині колона людей йде до спеціальної виборчої дільниці. Отримує бюлетень Наталія Опинда. Жінка каже, голосує вперше у правній колонії. Вся доступна інформація в нас розміщена в цьому клубі. Також ми дивимося телебачення. Також голосує 62-річна Леся Вавілова із Луцька. Жінка розповіла, як дізнавалась інформацію про кандидатів на пост президента. В колонії перший раз голосую. Засоби масової інформації по телебаченню. Голова дільничої виборчої комісії спеціальної виборчої дільниці номер 610-403 Марія Пиріжо каже, 13 членів комісії розпочали роботу о 7-й годині. На засіданні всі присутні, всі члени, всі спостерігачі оглянули сейф. Сейф у нас не пошкоджений. О 8-й годині розпочалося у нас голосування на нашій виборчій дільниці. Інспектор ювенальної превенції з Баразького відділення поліції Євгенія Купчик чергує на виборчій дільниці від 29 березня. Протягом цього періоду, відколи я заступила, надзвичайних подій не було, обстановка задовільна і ніяких моментів, які б викликали хвилювання, також не було. Начальник державної установи Збаразька виправна колонія номер 63 Андрій Макар повідомив, що в колонії перебуває 224 засуджених, голосує 223. Забезпечуємо всього-навсього виборчий порядок, виборчий процес. Займається виборчим процесом виборча комісія, голосують 223. Одна не голосує, оскільки вона громадянка Молдови. А до нашої студії вже приєднався директор Центру суспільних досліджень «Поліс» Ігор Процик. Вітаю вас у нашій студії. Отож, станом на цю годину, 18.16 на годиннику, які порушення спостерігала ваша організація і скільки мають спостерігачів сьогодні на дільницях в області? Сьогодні на дільницях області у нас працює 32 спостерігачі. Вони працюють у всіх територіальних виборчих округах, всіх 5, які створені в Тернопільській області. На цю годину зафіксовано такі порушення. Ну, одне з таких найбільш поширеніших – це є нестача переносних виборчих скриньок, які, відповідно, згідно закону, має бути, наприклад, якщо це стосується великої виборчої дільниці, де є більше як 1500 виборців, це має бути не менше 3, а їх є одна або дві. З одної сторони, ми розуміємо, що в нас не так багато є виборців, які голосують на дому або за місцем перебування, але все ж таки, згідно закону, вона має бути. Також, відповідно, є невідповідність кількості виборчих кабінок для голосування. Наприклад, їх може бути 5 або навіть 4, а має бути, наприклад, також не менше 6, наприклад. Тобто, відповідно до кількості виборців на певній дільниці? Відповідно, так, до розміру виборчої дільниці. А також є, скажімо, такі факти. Це була, скажімо так, невидача виборчого бюлетеня по картці ID, яка не підтверджувалася, на думку членів комісії, ще також витягом про реєстрацію. Так? Але потім ми уточнили це і в наших юристів, які дали нам роз'яснення про те, що, відповідно, виборцю має видаватися виборчий бюлетень за самою карткою ID без наявності цієї витягу з реєстрації. До речі, сьогодні я голосувала з ID-карткою, не маючи цього витягу, також хвилювалася, чи дадуть мені бюлетень, але жодних проблем не було. Знову ж таки, значить, в принципі, маю позитивний приклад. Так, бо ми десь написали зранку в соцмережах про це. От, як то казав, що ми підняли таку, знаєте, такий гвалт. От, але мені здається, цей гвалт, якщо його так назвати, був виправданий, тому що ми розуміємо, що молодь ходить переважно десь після обіду, а пізніше трошки, бо неділя. І додому вже не буде вертатися. Так, і додому вже не буде, тому відповідно, я думаю, що ми все зробили вчасно і правильно. А також є відповідно такі в нас факти, коли виборців немає в паперових списках виборців, тобто ті, які наявні на виборчих дільницях, але вони є онлайн, тобто вони є в тому державному реєстрі виборців, який є на сайті. Так? Але, відповідно, ми розуміємо, що виборчий бюлетень, він видається по паперовому варіанту якраз списку бюлетнів. Тому, відповідно, такі також були казуси чи колізії, я не знаю. Тобто, відповідно, коли виборець не міг реалізувати своє виборче право, оскільки його не було в паперовому списку виборців. Тобто на сайті він себе перевірив перед виборами, так. Він є, прийшов на виборчу дільницю і його немає. Так. Чи буде якась відповідальність до того, хто не вніс цього виборця в ці паперові списки, тому що він все-таки не проголосував? Ну так. Ну, я думаю, якщо виборець відповідальний, він все ж таки захоче довести справу до якогось логічного закінчення, то він, в принципі, може звернутися до поліції. Є стаття 212 зі значком 7, яка стосується порушення ведення порядку державного реєстру виборців або
відповідно щодо складання списків виборців. Так? Тобто він, в принципі, може звернутися, і тоді, відповідно, поліція мала би цей випадок перевіряти і розслідувати, відповідно. З іншої сторони, ми радили, звичайно, виборцям подбати про свою можливість проголосувати вже в другому, скажімо, так званому турі, якщо він такий буде, відповідно, ось, для того, щоб не було таких, таких казусів, скажімо так. Були також випадки, коли, наприклад, по факту в списках, по факту людина, наприклад, був Віктор Іванович, а в списку була Вікторія Іванівна. От, значить, знову ж таки, бюлетень не видавали. Ну, насправді, тут в законі перше, якщо людину можна ідентифікувати по тому, що написано, ну, в принципі, оскільки там була Вікторія Іванівна, але комісія на свій страх і ризик взяла рішення, прийняла рішення про те, щоб йому видати все-таки виборчий бюлетень. А також у нас були порушення, які стосувалися того, що хотіли зайти два виборці в одну кабінку, от, що заборонено, так? Тобто, один виборець має заходити. Це були здорові цілком виборці, тобто, це не той випадок, коли, наприклад, старшій людині, яка не може, яка має якісь проблеми з зором чи не може фізично сама зробити, тоді виборець може їй допомогти. Також були випадки пошкодження бюлетеня при видачі його, тобто коли один із членів комісії, який видавав бюлетень виборцю, коли відривав контрольний талон, він просто пошкодив, скажімо так, і контрольний талон, тобто не відірвав по лінії відрізу, яка зазначена на виборчому бюлетені, тим самим пошкодив і контрольний талон, і бюлетень. Бюлетень був погашений, от, і відповідно був складений акт. Також були такі випадки, коли виборець приходив на виборчу дільницю для того, щоб проголосувати, але він був у списках виборців для голосування за місцем перебування. Тобто, так званим на дому, так, голосування на дому. Mm-hmm. Тобто, він мав дочекатися, коли прийде, відповідно, ті члени комісії, які організовують голосування на за місцем перебування. От, але комісія вирішила не дочікуватися цієї комісії, тих членів комісії, які пішли організовувати голосування на дому, і видали йому бюлетень фактично на виборчій дільниці. От. Цей, по цьому випадку ми склали скаргу. От, ну, будемо дивитися на реакцію. І також були випадки, коли бюлетень фактично замінили, оскільки один із виборців, скажімо так, помилився в своєму виборі, він про це оголосив голові і секретарю комісії, які йому видали інший бюлетень. Така ситуація можлива? Треба сказати, так. Це пов'язано з прізвищами, оскільки ми знаємо, що у виборчому бюлетені є два однакових прізвища, навіть по батькові, так, однакове одного з кандидатів, тому, відповідно, виборець проголосував за одного, але мав на увазі іншого. Так? Тобто, коли він це виявив, він звернувся до члена комісії для того, щоб йому замінили бюлетень. Такі були випадки. Ось. І, в принципі, ще ми також фіксували, що, до речі, сайт ЦВК не працював. Один із розділів, який стосується постанов та протокольних рішень ЦВК. Це також таке цікаве питання, чому не працював цей розділ сьогодні. Ось. Ну, і також були випадки, які стосуються, знову ж таки, переносних скриньок. Ну, тобто, в принципі, це такі одні загальні, ну, і такий цікавий випадок. У нас буквально нещодавно перед ефіром нам перетелефонувала одна із спостерігачів, які зафіксували, що на одному із інформаційних плакатів кандидата, на одному із інформаційних плакатів кандидата в президенти, на одній з дільниць намалювали кандидату ріжки. От, на інформаційному плакаті, на нашу думку, це може мати ознаки кваліфікації як знищення виборчої документації, це кримінальна відповідальність. Ми, звичайно, будемо звертатися до поліції для того, щоб вони розслідували і перевіряли даний факт. Ви говорили про те, що була нестача скриньок для голосування на дому. Правильно я розумію, так? І згідно законодавства, якщо дільниця більше, ніж 1500 виборців, має бути 3. Ми спілкувалися з головою ДВК 110-ї дільниці. Давайте почуємо, що вона каже, тому що там більше, ніж 1500 виборців, але, як на мене, менше, ніж 3 урни для голосування на дому. П'ять у нас скриньок, одна на виїзді, голосують вдома. І на таку кількість якраз нормально. У нас 18 чоловік голосує, так що вистачає одна скринька. Питання, чи може таке порушення впливати на виборчий процес, якщо скриньок недостатньо, але члени виборчої комісії встигають їх рознести по тих людях, які голосують вдома?
Згідно закону України про вибори президента України, комісії, скажімо так, члени комісії, які організовують голосування за місцем перебування, вони повинні повернутися не пізніше, як за годину до закінчення голосування, тобто до 19-ї години. Я думаю, що оскільки, як зазначила голова комісії, там є 17 виборців, якщо вони живуть десь поруч і є, відповідно, транспорт, то я думаю, що організувати голосування для цих 17 виборців вони зможуть вчасно, тобто до 19-ї години. Напередодні куратор окружної виборчої комісії номер 163 у Тернополі повідомив нашим журналістам про ситуацію із невідповідністю кількості виборців та завезених бюлетеней. У Тернополі на окрузі 163, власне, там зареєстрували 176 100 виборців, а, власне, бюлетеней завезли менше, по-моєму, на 2000. Чи є у вас дані точніші станом на цей час? І, власне, чи не загрожує така ситуація так десь частковому зриву виборчого процесу? Дякую за питання. Ми також, я от дякую за підгадування, також фіксували, що, зокрема, на одній з дільниць, наприклад, є нестача 7 бюлетенів, 9 бюлетенів, є 8 бюлетенів, є десь близько 10 бюлетенів нестача. Але про це варто говорити тоді, коли ми розуміємо, коли, наприклад, 100% явка. Так, тобто, коли, наприклад, всі 100% виборців прийдуть на виборчу дільницю, щоб реалізувати своє виборче право, тоді може бути такий факт, що виборцям не буде можливості видати бюлетень через їх відсутність, так, тобто, тому що всі інші виборці проголосували. Але це ми говоримо про той класичний такий, можливо, ідеальний варіант, коли дійсно буде 100% явка. Ми розуміємо, що 100% явки практично не буває на жодній з дільниць, тобто це приблизно явка десь навіть близько 60-70%. А тому ми віримо в те, що всі виборці зможуть проголосувати і всім вистачить бюлетенів. Але в такому випадку, якщо таке стається, то... Ми ж можемо розуміти, що десь ці бюлетені ще можуть бути надруковані, є і не доїхати? Немає. Чи... Немає, на жаль, тому що в такому випадку окружна виборча комісія мала звернутися до Центральної виборчої комісії, які мали додрукувати виборчі бюлетені, тобто завчасно на поліграфкомбінаті України, де вони друкуються. Тут варто сказати, що ми розуміємо, що бюлетені прибувають від центральної виборчої комісії, від підприємства виготовлювача на окружну виборчу комісію запаковані відповідно до тих дільничних виборчих комісій, які входять до того чи іншого виборчого округу, і відповідно потім вони передаються на дільничні виборчі комісії. Тобто окружна виборча комісія не має права розпаковувати бюлетені і передавати там з тої пачки там з таку кількість, з тої пачки таку. Тобто відповідно вони всі запаковані, тому фактично такі випадки передукування передумова для якогось порушення, в принципі, тут немає. Немає, тому що чомусь мені не віриться, що може бути 100% явка на будь-якій з дільниць виборців. Станом на цей час, що нам відомо про явку, як ви оцінюєте взагалі активність виборців на Тернопільщині? Ми мали офіційні дані на 15:30, можливо, у вас є свіжіша інформація, і як можна її оцінити? На жаль, немає. Також маємо інформацію, що це близько 42% явка виборців склала. Я думаю, що ми очікуємо ще активність, скажімо так, ближче до закінчення. Це, я думаю, переважно буде молодь ходити, яка, відповідно, можливо, десь пізніше ходить голосувати, або ті, хто мали розпланований день. Тобто явка, я думаю, ще зросте, але, я думаю, не сильно. Я думаю, що... Але мені чомусь віриться, що ми 50% бар'єр ми подолаємо, оскільки західні області завжди голосують досить активно і в порівнянні з іншою країною, з всією країною. Тому я думаю, що явка повинна бути близько 50%. Не можу не запитати про те, що 12 березня ЦВК достроково припинила повноваження усього складу окружної виборчої комісії номер 163 у місті Тернополі. Ця ситуація якось вплинула на те, чи встигли керівники і працівники дільничних виборчих комісій виконати всі свої обов'язки, які на них покладені, чи встигли рознести запрошення, і, власне, чи спрацювали так в тих умовах, які склалися, екстрених, скажімо так. Хочеться сказати, що було багато замін, незважаючи на те, що комісії були сформовані де-юре, так, тобто вони фактично були склади їхні сформовані, але відбувалися заміни практично до останніх днів перед виборами, тобто оскільки деякі члени відмовлялися працювати, або відповідно ці квоти, які були надані, у нас є така інформація, тим чи іншим політичним партіям, вони від них відмовлялись на користь, наприклад, або інших політичних партій, або на
навіть коли члени комісії, окружної виборчої комісії, скажімо так, дозаявляли, доповнювали склади дільничних виборчої комісії за рахунок тих, кого вони вважали туди додати, для того, щоб вона була повноцінною і працювала. А другий момент, дійсно, я думаю, можливо, десь були питання із затримкою розносу тих самих іменних запрошень, оскільки мені особисто, до речі, іменне запрошення не прийшло, але я перевірив себе в списках виборців, сьогодні реалізував своє виборче право, тому все встиг. Щодо готовності, я вважаю, що було все одно достатньо часу для підготовки виборчих процесів. Тобто це питання і отримання виборчих бюлетенів, питання уточнення списків, і питання взагалі встановлення урн, відповідно отримання певних канцелярських матеріалів і так далі. В принципі, це все встиглося. Ми бачимо, що всі виборчі комісії працюють сьогодні і в Тернополі, і в області. От тому я думаю, що тут питання зняте, але хочу наголосити на тому, що один із висновків – це те, що не досить високий інтелектуальний і професійний рівень членів дільничних виборчих комісій і спостерігачів, які, на жаль, інколи навіть нас запитують, як зробити ту чи іншу дію. Це говорить про те, що, можливо, політичні партії не зовсім добре займалися навчанням членів дільничних виборчих комісій, які представляють їхніх кандидатів. Для цього потрібно ставитися більш прискіпливіше, навчати їх для того, щоб вони могли організовувати виборчий процес на дільниці і під час, відповідно, дня голосування, і після. Бо нас ще очікує практично довга ніч голосування, довга ніч підведення підсумків голосування. І тут, я думаю, професійний рівень членів дільничних виборчих комісій проявиться наповну, який буде вимірюватися часом встановлення результатів голосування на тій чи іншій дільниці. Щодо роботи екзит-полів, чи бачили ви, як вони працюють, чи вони працюють ці люди на Тернопільщині, як взагалі відбувається цей так званий попередній підрахунок голосів, і чи можемо сказати, згадати так, з досвіду, коли помилялися, не помилялися, яка похибка, власне, цих підрахунків попередніх? Так, на одній з дільниць, де я, до речі, також голосував, там знаходилися за межами виборчої дільниці представники однієї із соціологічних кампаній, які проводили екзит-пол. От, я також, скажімо так, відповів їм на їхні питання. От, тому я вважаю, що їхні дослідження вважати, скажімо так, наскільки вони точними, це треба дивитися, знову ж таки, на ім'я, скажімо так, так, на репутацію тієї чи іншої організації, яка проводить, чи не було в неї, скажімо, таких погріхів працювати на того чи іншого кандидата, тому до цього потрібно досить прискіпливо ставитися. Все-таки якщо... о 20-й годині ми ж сьогодні почуємо, звичайно, результати екзит-полів. І хочу ще сказати, що якраз результати екзит-полів і результати виборів першого туру у 2004 році, коли був президентом, став Віктор Ющенко, якраз результати екзит-полу, скажімо так, дали можливість виявити фальсифікації. Тому що, ми пам'ятаємо, тоді був досить, тоді вони з іншим кандидатом, скажімо так, межували на рівні сотих відсотка, і якраз саме результати екзит-полу деяких компаній дали можливість зрозуміти, що були певні фальсифікації, і це стало приводом, ми знаємо, до другого, а потім і третього туру, так званого. Тобто, в принципі, екзит-пол – це те, на що можна орієнтуватися. Я думаю, їх варто порівнювати між собою, тому що ми знаємо, що в країні декілька організацій проводить і екзит-пол, і паралельний підрахунок голосів, і ми знаємо, політичні і штаби певних кандидатів також проводять паралельний підрахунок голосів. Я думаю, що варто довіряти тим соціологічним компаніям, аналітичним центрам, які це проводять вже не перший рік, які мають своє ім'я, от, і порівнювати між собою. Я думаю, всі додавати, що... і ділити на кількість тих. Абсолютно, так, тому що робити, довіряти комусь одному не варто, потрібно, знаєте, тут має бути так звана золота серединка між тими, які зробили кампанію. Я думаю, що вони не будуть різнитися на більше як 2-3%, якщо це дійсно серйозний соціологічний екзит-пол, так? Тобто, я думаю, їм варто довіряти, якщо вони мають ім'я і репутацію. Власне, сьогодні ми запитуємо всіх наших спікерів, яке, так як можна охарактеризувати виборчий день, станом на цю годину, чи спокійно, все нормально, все як очікували, чи занадто вже спокійно? Чесно кажучи, занадто спокійно, можливо, я не знаю, це якийсь затишчя перед, не хочу пророчити нічого, от, але дійсно виборчий процес у нас, принаймні, в Тернопільській області проходить на даний момент станом досить спокійно. Ну, ті порушення, про які ми говорили, вони не впливають на загальний результат, не можуть вплинути на загальний результат, але все ж таки буде дуже багато залежати від того, як буде проходити процес встановлення результатів голосування на виборчих дільницях. Чому? Тому що саме від результатів на дільничних виборчих комісіях, які вони будуть встановлювати на виборчих дільницях, залежить фактично кінцевий результат. Тому тут має проявитися професійна діяльність членів комісії, пильність офіційних спостерігачів,
незважаючи на те, що ми знаємо, бюлетень досить довгий, 39 кандидатів, тобто ми можемо очікувати, що цей процес буде затягнутий, ну не знаю, чи до ранку, але на досить таки довгий період часу. Бажаємо вам вдалого завершення виборчого дня і виборчої ночі. Скажу, що наші журналісти побували на найменшій в області виборчій дільниці. Вона знаходиться у селі Цицори Козівського району. Там лише 39 виборців, власне, як і 39 кандидатів у виборчому бюлетені. 11 з яких, власне, з виборців голосували вдома. Станом на 16:30 там проголосували 28 людей. І далі я скажу, що ми вже будемо прощатися, тому що спецефір продовжить моя колега, і в її студії буде політолог. Зустрінемося завтра. Найменша виборча дільниця на Тернопільщині знаходиться за моєю спиною. Сюди, у приміщення колишнього медпункту, приходять люди, щоб проголосувати. Після літургії до виборчої дільниці прийшла 78-річна Вероніка Висоцька. Хочемо, щоб було нам трошки ліпше жити. А саме головне, хочу, щоб мені докторка приходила. Проголосувала жителька села Цицори Марія Басараба. За добро, бо ми є бідні, ми не маємо нічого тут. За процесом голосування стежать 9 спостерігачів від 6 політичних партій. Порушень, пов'язаних із виборчим процесом, не зафіксували, розповіли спостерігач від кандидата в президенти Руслана Кошулинського Надія Зозуля і спостерігач від кандидата Ольги Богомолець Богдан Лесів. Для голосування на дільниці буде залучено 28 виборців. Голосування за місцем перебування, людей, які не годні самі постійно пересуватися, 11 чоловік. О 12-й годині троє членів дільничної виборчої комісії та троє спостерігачів вирушають із переносною виборчою скринькою до людей, які голосують за місцем перебування. Заходимо у першу хату, де мешкає незрячий чоловік Федір Коцур. Проголосувати йому допомагає дружина Ганна. Чоловік каже, про кандидатів у президенти дізнавався з телебачення. По телевізору балака, слухаю трохи, телевізор. Далі йдемо до хати найстаршої мешканки села Цицори, 95-річної Стефанії Кенцюр. Хочу за Україну голосувати ще. Порушень громадського порядку на дільниці не було. Не на камеру розповів поліцейський Нацполіції області Вадим Шаповал. Тож вітаю всіх, хто до нас приєднався. Нагадаю, ми працюємо у прямому ефірі, обговорюємо день виборів президента в Україні. У нашій студії член Соціологічної асоціації України, кандидат психологічних наук, доцент ЦНЕУ Андрій Гірняк. Вітаю вас. Вітаю. Отож, сьомі вибори президента з часів незалежності України. У виборчому списку 39 кандидатів. І BBC вважає, що це найбільш непередбачувані вибори в Україні. Чи погоджуєтеся? Так, ну якщо брати рекорди, які були поставлені цього разу, це 73 особи, які подали заявки, це вже певний рекорд, 44, які були зареєстровані, і 39, які були включені. Відповідно, це свідчить про, скажімо так, розмаїття можливостей вибору, і відповідно навіть в таких умовах напіввоєнного стану свідчить, що все-таки Україна демонструє певні стандарти демократії, можливо, навіть це молода демократія, яка як маятник поки що не рівноважна, і тому такий спектр величезний від крайньої лівої до крайньої правої позиції, але однаково ми бачимо, що лідери впродовж цієї кампанії, такі політичні важковаговики, доволі прогнозованими є. І станом на 15-ту годину, нагадаю, на Тернопільщині проголосували 42,49 виборців, за інформацією ЦВК. Про що говорять такі цифри, на вашу думку? Чи достатньо активні громадяни, зокрема жителі Тернопільщини? Ну, все пізнається в порівнянні. І, наприклад, якщо порівнювати з минулими виборами президента, які відбулись у 2014 році, то явка була 70 в Україні 60,29, а в Тернопільській області
області 76%. Тобто в Тернопільській області було на 16% вище, ніж в середньому по Україні. Якщо аналізувати теперішню кампанію, то, як правило, станом на 15-ту годину, як ви сказали, по Україні 45,08 було середній показник, то Тернопільська область, скажімо так, вона посередині і відповідає цьому тренду з незначним перевищенням. Але явка порівняно з 2014 роком впала. Це певне розчарування, скажімо так, можливо, як певний психологічний захист від переживання негативних емоцій, які двічі люди довірились першої, другої революції. Відповідно, можливо, певний такий аспект, особливо посттравматичного переживання військових дій, коли людина не хоче переживати вкотре негативні емоції, бути розчарованою. То, ймовірно, внаслідок цього трошки цей показник зменшився. Хоча, якщо, знову ж таки, порівнювати з загальноєвропейськими нормами, то там явка набагато нижча. То можемо сказати, що Західна Україна цілком відповідає середньостатистичним європейським стандартам явки на виборах. Який період дня – пік активності? Не можна сказати, що є такий пік універсальний по Україні, тому що, звісно, на Західній Україні відвідують церкву, тоді йдуть голосувати, і дуже різноманіття за віковим цензом. Завжди на усіх виборах, які були в Україні, молодь йшла в самому кінці перед закриттям дільниць. Пенсіонери це, як правило, до 10-ї години встигали виконати свій обов'язок громадянський. І, відповідно, середнього віку люди – це приблизно до 12-ї години. Ну, зазвичай, от до 15-ї години основна левова частка вже була абсолютно зафіксована. Внаслідок такого розподілу, що спочатку йдуть пенсіонери, потім середній вік і в самому кінці молодь, є така тенденція на всіх виборах, не тільки на цих, що молодь зазвичай найменш така явка молоді найнижча. Тобто молодь найбільш інертна, вони не встигають і відкладають все в останній момент. Відповідно, тут ще сьогодні і переведення годинника. Так, і відповідно, хороша погода, знову ж таки, для молоді може бути як плюс, так і мінус. Можливо, десь провести час за містом або ж, наприклад, іншим способом. І відповідно, це дуже вплине на результати і екзит-полів, тому що ми знаємо, що якірний електорат кожного претендента, він дуже різний. Якщо, наприклад, за одного голосує переважно молодь, левова частка, то, відповідно, екзит-поли дуже важко їм зловити перед закриттям дільниці. Тому що вони мусять опрацювати ці результати ще хоча б за годину-півтора, розумієте? А там основний може бути якраз прилив голосів за одного з кандидатів. Тоді як за іншу, не буду називати прізвища, переважно голосують пенсіонери, які вже до 10-ї години відголосували. І там вже в неї повністю цифра, скажімо так, можна сказати, майже сформована, завершена. І відповідно порівнювати оці різновікові складові досить важко. Одне, коли соціологи дають просто цифри, а з іншого, коли дається прогноз із врахуванням цієї явки. Ну, наприклад, на минулих виборах до президента Сполучених Штатів були абсолютно практично однакові рейтинги як Хіларі Клінтон, так і чинного президента.
і перемагала за рейтингами Хіларі Клінтон. Але я всім пояснював, що кількісно це не означає якісний аналіз. Тому що, коли я подивився в розподіл, за Хіларі Клінтон переважно голосували жінки, а за Трампа – чоловіки переважно. І жіночий електорат, він завжди є менш стабільним. І вони, як правило, змінюють думку в останню ніч. І кажу, за тих обставин, що в них абсолютно майже однакові показники, навіть з невеликим переважанням Хіларі Клінтон, я однаково би поставив ставку на Трампа, і він переможе. Попри те, що цифри кажуть інше. Розумієте? Тобто тут ще потрібно оперувати цими цифрами грамотно, і треба пояснювати обивателю, що крім кількісного аналізу, є ще якісний аналіз, і прогноз будується саме на основі цього якісного аналізу. А враховуючи попередні вибори в Україні і результати екзитполів, що можете сказати, наскільки збіглися результати після підрахунку голосів і попередня інформація екзитполів? Знову ж таки, як загальний такий тренд, стратегія, вони завжди збігалися. Тобто, ну, не було такого значних відхилень, які би значно відрізнялися від заявленої похибки. Тому що кожне соціологічне дослідження, воно, як правило, має 3 або 5% навіть похибки, тільки у виняткових випадках це може бути 1.5%. Розумієте? Тобто завжди заявлена похибка. І переважно дотримувалися цьому. Але знову ж таки, треба було враховувати якісний аналіз, не тільки кількісний. Були відмінності, найбільше пам'ятаю, коли в Верховну Раду балотувались Королевська, її партія і Свобода. Свобода мала низькі показники, а Королевська – високі. Потім Свобода завжди дотепер каже, що от бачите, соціологи помилися. Нічого не помилися, тому що за Свободу голосують переважно молоді хлопці. А за Королевську, так як в однієї з теперішніх претенденток на пост президента був більшим чином жіночий електорат. І якщо це врахувати, то все стає на своє місце. Розумієте? Тобто потрібно дивитись на цифру, яка є, плюс, якщо молодіжний електорат в одного члена розуміти, що прийде тільки кожен третій, і відмінусувати від цього, від цих від тих цифр, і також відмінусувати, коли ми бачимо, що переважає явно жіночий якірний електорат. Тобто, якщо вдаватись до якісного аналізу, то розумні люди бачать оці похибки і корективи. Тобто, коли соціологи дають результат і інструмент, це можна порівняти з якимось скальпелем лазерним. Якщо вам дали цей інструмент, це не означає, що ви ним зможете скористатися. Розумієте? Тобто, це потрібно мати і певний рівень підготовки, зчитування і інтерпретації цих даних. Потрібно їх не просто вміти тлумачити для когось і інтерпретувати для себе із знанням певних статистичних чи соціально-психологічних закономірностей. Військовослужбовці з операції об'єднаних сил голосували на спеціалізованих виборчих дільницях. Про це повідомив прес-офіцер Юрій Кульпа. Пропоную послухати коментар, потім повернемося до розмови. Голосування проходить у спокійній обстановці. Особовий склад різних військових частин щоразу прибуває. Голосують у кабінках спеціально обладнаних, бюлетні кидають у скриньки. Таким чином порушень на цю годину станом на 10 годину ранку не виявлено, а можна вважати, що вибори відбуваються прозоро. Отож, ми побачили, як голосували бійці у зоні ООС. Чи вам є що додати, зокрема, з приводу активності на цій території?
Це якраз красномовний такий приклад, що соціологія також не може враховувати, наприклад, особливості волевиявлення людей за кордоном в тюрмах і в військових. Тому що це закриті території, скажімо так, і важкодоступні виборці. Відповідно, їх хоча небагато, але от якраз похибка закладається із врахуванням власне цих категорій громадян. Щодо активності виборців на різних територіях, то вона досить така цікава. Якщо подивитись, то найвища активність була в Запорізькій, Полтавській, Чернігівській, Дніпропетровській областях. Тобто, бачите, схід, центральний схід. А найнижча явка була Закарпатська, Чернівецька, Івано-Франківська, тобто в західних. Получається така ситуація, що власне президента знову ж таки більшим чином вибирає схід, аніж захід. Але не тому, що тут менша кількість людей, що є, ну, дійсно відповідає об'єктивним показникам, але ще й набагато нижча явка. Скажімо, якщо в Запорізькій області явка складала понад 49%, то в Івано-Франківській лише 38%. Відповідно, 10% електорату – це досить відчутно в рамках цілої області. І якщо це бачимо як тенденція, бо повторюсь, Запорізька, Полтавська, Дніпропетровська – це абсолютні лідери, а Закарпатська, Чернівецька, Івано-Франківська – це аутсайдери. Також ми скайпом з'єдналися з координатором громадської організації емігрантів і біженців у Портленді Андрієм Нагорним. Пропоную послухати, що він каже, потім повернемося. Дуже багато емігрантів повинні подорожувати далеко відстань, щоб проголосувати. Припустимо, там, де я проживаю, в Портленді, штат Орегон, люди практично з північного, ось західного побережжя повинні летіти, їхати в Сан-Франциско, щоб віддати свій голос. Тому небагато це будуть робити. І багато просто не проголосують цього разу. Андрію, чи можете сказати загалом, яка кількість українських емігрантів в Сполучених Штатах Америки? І на вашу думку, скільки із них, яка приблизно частка все ж таки зможе, захоче проголосувати? Так, ну взагалі важко сказати цілу в загальному, яка кількість емігрантів наших є тут. Питання перше, тому що ми приїжджаємо сюди і для нас не є, нас не рахують спеціальним якимось чином, а для нас нема спеціальної відзначки, де ми можемо позначити, звідки ми приїхали. Тому ми дуже легко змішуємося з основною масою американців і стаємо як просто американці, якими ми насправді не є. Можна сказати більш по штатах, кожен штат може десь більш-менш має вже це, оскільки наших емігрантів проживає в Орегоні, в Портленді і в околицях приблизно нараховується біля 150 тисяч слов'ян, з яких, я би сказав, 75% є українців. Наскільки хвилює вас, як українських емігрантів, доля України? Чи ви все ж таки хвилюєтеся за своє перебування в Сполучених Штатах Америки більше? Звичайно, хотілося б не втратити цю можливість, щоб проголосувати. Я думаю, що ми маємо різних кандидатів, і було б добре, щоб кожен за кордоном міг повідати свій голос також, щоб вибір був зроблений мудро, обдумано, але з чинної нормативної бази зараз проголосувати можна тільки на генконсульствах і практично дуже важко це робити зараз. Тому в майбутньому надіємося, що, можливо, ця ситуація буде покращена. Дуже дякую.
також, як ми почули, є деякі складнощі для того, щоб реалізувати своє виборче право, зокрема, у такій країні, як Сполучені Штати Америки. Які ваші висновки загалом щодо цієї країни, також інших країн, де є українці? Ну, загалом, закордонні виборчі округи, вони дають незначну кількість все-таки голосів, які би могли якимось чином кардинально змінити шальки Терес. І, знову ж таки, при великих масах голосів вони збалансовуються. Наприклад, якщо брати Чехію і Польщу, то там зараз один з найвищих показників за попередні роки явки в Сполучених Штатах нижче. Якщо взяти Росію, загалом заборонено так нашим співвітчизникам голосувати на території Росії, і якщо би хтось хотів зареалізувати своє право, він би мусив повертатись в Україну або їхати в Казахстан, або загалом запропоновано такі умови, які, скажімо, максимально ускладнюють. І саме кількість така, яка в мільйонах виражається, саме там знаходиться. І, напевно, якщо вони поїхали на заробітки в Росію, то, очевидно, і їхні політичні пріоритети можна прогнозувати. Якщо ми розуміємо, що їм заборонено це зробити в Росії, а це найбільша левова частка іммігрантів, то, відповідно, це або посилює, або послаблює ті чи інші політичні сили. Але все ж таки частка голосів є, і відповідно щодо того, чи будуть вони враховані, зокрема, в результаті екзит-полів, висновки, їхні висновки. В екзит-полах вони, звісно, не враховуються. Це можуть бути лише поправки або корективні коефіцієнти введені. Екзит-поли за кордоном не проводять. І буквально вже о 20:00 ми будемо мати інформацію національних екзит-полів. Тож, на вашу думку, чи варто сподіватися, що саме такими будуть результати виборів, чи все ж таки варто чекати кінцевого результату? Звісно, потрібно чекати кінцевого результату, бо це все ж таки не офіційні результати, але, повторюсь, це показує загальні такі стратегічні лінії і з похибкою плюс-мінус у 3% ми бачимо певний розклад сил. Щоби фальшувати, скажімо, ці результати, це можуть певні зацікавлені політичні партії, використовуючи вже як політтехнологічну технологію, тому що виборець бачить, особливо той, хто не визначився, а таких було багато, біля 30%, потім воно пропорційно зменшувалось, і кожен хоче виграти психологічно. І він, коли не визначився, то прагне віддати свій голос за лідера саме і виграти разом з ним. Така технологія використовується, але партіями. Якщо ж ці результати уже оприлюднюють самі соціологічні служби, які мають досить хорошу репутацію і, скажімо так, займаються цим професійно, то ніхто не буде, скажімо, палити свій рейтинг, але вже професійний, скажімо так, на угоду певній політичній силі. То тому можна сказати, що це є дуже тонкий інструмент прогнозування суспільних настроїв. І, власне, соціологія – наука, яка дає змогу прогнозувати і передбачати майбутнє. Якщо би вона часто помилялась, ніхто би не платив гроші. Повірте, одне дослідження загальноукраїнське може коштувати 3 мільйони, обласне 50 тисяч гривень. Розумієте? Тобто політики розумні люди і, відповідно, вони не готові віддавати гроші на вітер. І вони одержують цілком адекватні і такі дані, які відповідають реальним показникам. Справа в тому, наскільки вони вже
оприлюднюють цю свою інтелектуальну власність, яку вони одержують, це їхнє інформаційне право вже на дослідження, і вони можуть їх самовільно коректувати. Но коли це результати екзитполів оприлюднені соціологічною службою безпосередньо, сепарувавшись від певних політичних сил, то повірте, що вони є доволі точними. То результати національних екзитполів можуть позначитися загалом на результатах часткового виборів? Ні, жодним чином, тому що вони оприлюднюються після 20-ї години, тобто після закриття дільниць. Вони, звісно, можуть позначитись на другому турі уже виборів, коли виборці будуть бачити, що лідер є той, а друге місце в іншого. Тож я дякую вам за розмову і нагадаю, що ми спілкувалися з членом Соціологічної асоціації України, кандидатом психологічних наук, доцентом ТНЕУ Андрієм Гірняком. До зустрічі, ми продовжимо уже після випуску новин. Тож ми продовжуємо у прямому ефірі аналізувати виборчий процес на Тернопільщині. І до нашої студії уже приєднався експерт Тернопільського обласного осередку Комітету виборців України Ігор Ковалик. Вітаю вас. Доброго вечора. Тож, яку нову інформацію маєте про активність виборців на Тернопільщині? Ну, поки що не поновлено на сайті ЦВК і, власне, в наших спостерігачів дані про активність виборців, але якщо порівнювати, наприклад, 42,29% по Тернопільській області була явка на 15-ту годину. І відповідно, скажімо, якщо порівнювати з 2014 роком з президентськими виборами, то явка підтверджує ту явку, що була тоді, навіть вона трошки вищою є. Якщо так далі буде, то, звичайно, явка виборців буде висока, і відповідно, тобто активність виборців на високому рівні. Підтверджується активність виборців. Якщо проаналізувати активність по округах? Ну, скажімо так, вона рівна, майже рівна. Ну, я можу про 163 округ – 43%, 164 – 42,4%, 165 – 43,3%, 166 – 44,7%. 167, 38,2. Тобто, фактично рівна явка. Тут питання, мені здається, можна задавати між окремими населеними пунктами. Там, де в яких селах мобілізовані виборці, в яких селах пророблена добра робота між кандидатами, так, то ті люди приходять на вибори швидше, напевно, і вони з більшою охотою приходять. Чи маєте таку інформацію? Ну, ви знаєте, я тут інформацію по селах не можу сказати по тій причині, що, мені здається, вона не показує правдиву активність. То буде під кінець виборчої, скажімо вже, голосування, десь на 20-ту годину було відомо. Тому виділяти особливо не хочу, бо тому що, можливо, зараз вона якраз сильно підвищилась. Ми ж розуміємо, що активність, вона десь після 12-ї години, коли люди виходять з церков, і після цього, скажімо, на вечір вже, коли люди, значить, якщо відпочивали, приїхали, власне, і мають можливість прийти проголосувати знову під вечір. Швидше я сказав би так, що цікаво, що активність виборців голосування, значить, на дому, так? Велика кількість прописаних голосувати на дому. Ну, знову ж, є непорозуміння. Тобто, люди приходять голосувати на дільницю, а одночасно вже в реєстрі виборців прописано, що вони мають голосувати вдома. І скринька виїжджає до них додому, а тут вже бюлетня в них вже немає. Це все прописано, вже виїжджає скринькою ці бюлетні. Як повідомляли раніше наші кореспонденти, зокрема, виникала проблема з нестачею скриньок. Як було вирішено цю проблему? Ну, ви знаєте, тут проблему як вирішено? Мені здається, що з скриньками все буде добре. Питання в тому, що якщо є три скриньки, то, відповідно, ці три скриньки не задіяні. Максимум може дати дві, які їздять одночасно на голосування. Але ж ми ж розуміємо, що є обмежена кількість членів дільничої комісії. Не можуть вони їздити, власне, обслуговувати стаціонарно на дільниці це все. Тобто, ну, поки що таке виявлено, і буде видно по результатах голосування, наскільки вдалося справитися з тою кількістю скриньок, що є на сьогоднішній день, і це будуть висновки зроблені, звичайно. Була інша проблема, що, скажімо, бюлетні може бракнути, тому що на деяких дільницях з'явилося 25-30 виборців, які не були на початках в списках, в реєстрі виборців.
От. І почалась, ну, скажімо, з'явилася ситуативна така тривога про те, що хтось може не проголосувати, десь брехне бюлетнів. Ну, але з іншого боку, ми знаємо статистику, що все одно 100% виборців не приходить, щоб проголосувати на будь-яку дільницю. Це ми вже знаємо. Відповідно, ще інша частина людей за кордоном зараз. А чому така ситуація склалася з нестачею саме бюлетнів? По тій причині, що реєстр виборців складався і на початках не був реєстр виборців по округах і по дільницях, і відповідно на ту кількість, скажімо, виборців замовлялися бюлетні. Плюс 0,5%, так як на кожну дільницю додатково дається бюлетні. Відповідно, коли почалася ситуація з уточненням списків, виявилося, що значить, на деяких дільницях бюлетнів достатньо, а на деяких замало по тій причині, що люди десь приїхали звідкись, зголосилися, значить, ну, в такий спосіб, перейшли голосувати в ту дільницю, де їм зручніше. Ну, а так як, наприклад, 600 виборців на дільниці, то не так вже і багато треба, щоб порушити баланс, правда? Напевно, що кількість бюлетнів треба виготовлювати запас більший. Вони все одно обліковуються в протоколах підсумкових, тому мені здається, що тут просто передбачити трошки треба більшу кількість виготовлених бюлетнів. Як можуть реалізувати виборче право люди з інвалідністю? Ну, два варіанти. Перший варіант, власне, значить, вони вже їх присутність їх в списках реєстраційних з поміткою, значить, ця помітка показує, кому потрібно завести скриньку, щоб він проголосував вдома. Є другий варіант, що, значить, родичі людей, які не мають можливості голосувати на дільничій комісії безпосередньо, вони приходять, приносять, пишуть заяву і приносять довідку медичну для того, щоб десь, щоб скриньку, значить, з членами комісії дільничої послати їх для голосування вже на дому. Тож я дякую вам за цю інформацію. Нагадаю, ми спілкувалися з експертом Тернопільського обласного осередку Комітету виборців України Ігорем Коваликом. Зустрінемося уже за мить після невеличкого відеоматеріалу. Дякую. Ми знаходимося у Нью-Йорку біля Генерального консульства України. На закордонній виборчій дільниці наша група з посейку, більше 20 чоловік, приїхала для того, щоб взяти участь у виборах президента України. Це для нас всіх дуже є важливо, є відповідальне, і тому ми не залишилися байдужі і приїхали, щоб наш голос також був врахований у цей важливий момент. Тож ми продовжуємо працювати у прямому ефірі. До нашої студії приєдналася омбудсменка із захисту виборчих прав громадянської мережі «Опора» Ольга Мазаєва. Вітаю вас, пані Ольго. Пані Ольго, які порушення наразі відомо, які порушення зафіксувала громадянська мережа «Опора»? Ну, ранок пройшов спокійно. Фактично до обіду фіксувалися такі незначні порушення. Це фактично було зафіксовано випадки, коли була недостатня кількість виборчих бюлетенів в 8 районах області на виборчих дільницях. Але це незначна кількість, тобто по одному, по два бюлетені не вистачало. Що, в принципі, не могло суттєво вплинути на результати голосування. Хіба випадку, коли 100% явка була, ну, цього не було на жодних виборах. От після обіду у нас в прес-центрі, в прес-клубі, верніше, відбувся круглий стіл, на якому взяла участь також поліція, і було заявлено про наявність кількох випадків, які містили ознаки кримінальних злочинів. Але зараз рано про щось говорити, тому що ще поліція проводить перевірку, і результатів ще ми не маємо. Чи не можна повідомити про те, зокрема, чого стосувалися такі порушення? Було кілька повідомлень про фотографування себе виборцями в виборчій кабінці, що містить ознаки злочину, передбачено статтею 160, це підкуп виборця.
І є зараз інформація також про можливе перешкоджання виборцям в здійсненні їхнього виборчого права. Про які ще загалом порушення відомо? Взагалі, найбільше, що говорять спостерігачі, не лише опора інших організацій, що у нас є досить суттєві проблеми зі списком виборців. Це суттєво не вплине на результати голосування, тому що це від там, близько п'яти випадків на кожну виборчу дільницю, коли особи не знаходять себе в списках виборців. Хоча це є проблема, тому що людина не може реалізувати свої конституційні права. У разі виявлення виборців, щоб виявлення порушення, що потрібно робити? У разі виявлення порушення потрібно, перш за все, звернутися до поліції, звернутися до голови виборчої комісії, звернутися до спостерігачів. Якщо це не виборча комісія робить, значить до спостерігачів. Нагадаю, це була омбудсменка із захисту виборчих прав громадянської мережі «Опора» Ольга Мазаєва. І наш ефір продовжує спецвипуск Суспільного «Ніч виборів».